Ледь не аномальна спека прийде наступного тижня в Україну. Висока температура – півбіди. Погоду прогнозують без дощів. Всьому вина антициклон, який розкинувся над Волгою і нагріває Україну та поруч території. Легше буде західним областям. Там іноді накрапатиме. До яких показників термометра очікувати? Всі подробиці просто зараз на каналі «Січас». А поки не розпочали, з вас підписка та вподобайка. Другий місяць літа в Україні розпочнеться із сухої та спекотної погоди. Подекуди температура повітря 1 липня сягатиме 37 градусів тепла. Про це повідомила синоптикиня Наталка Діденко. Каже, що 1 липня Україна буде однією з найспекотніших країн Європи. Більш інтенсивні грозові дощі через візит атмосферного пройдуть на заході в другій половині дня чи ввечері. Але значна частина території України 1 липня належатиме сухій погоді з високою пожежною небезпекою. Обережно з вогнем, наголосила Діденко. Весь липень варто очікувати спеки. Про це повідомив синоптик Ігор Кібальчич. Експерт зауважив, що цього року центральний місяць календарного літа розпочнеться з аномальної спеки. Вона охопить більшу частину території нашої держави. Максимальні денні показники у першій декаді липня можуть досягати позначок плюс 34, плюс 39 градусів, спрогнозував Кібальчич. Він пояснив, у всьому винні синоптичні процеси над районами середньої та верхньої Волги, пов'язаний з теплим висотним антициклоном. Оскільки він буде малорухомим і локалізовуватиметься саме над Східною Європою, тому й нагріватиме Україну. Легше буде жителям заходу нашої країни. Там час від часу литимуть дощі. Фахівці зазначають, що якщо ви бачите на термометрі за вікном плюс 347, то не лякайтесь і ось чому. Я хочу особливо закликати усіх власників скляних термометрів за вікном. Якщо ви на них бачите 45-47 градусів за Цельсієм, не лякайтесь. Це сонце нагріло скло вашого термометра. Треба орієнтуватися лише за офіційним вимірюванням, сказала Діденко. В Укргідрометцентрі підтвердили прихід спеки наступного тижня. Прогнозують найближчими днями такі показники. У західних регіонах температура вночі становитиме плюс 17, плюс 22 градуси за Цельсієм. Вдень підніметься до 20-34 градусів. А в південній та східних регіонах місцями очікується сильна спека – 35-37 зі знаком «плюс». У Києві у понеділок прогнозується мінлива хмарність без опадів. Температура вночі близько 20 градусів, а вдень – 31-33 градусів за Цельсієм. В Міністерстві охорони здоров'я нагадали, аби не перегріватись і не отримувати тепловий удар, пийте багато води, приймайте холодний душ або ванну, не виходьте на вулицю в найспекотніший період, також користуйтеся сонцезахисними кремами і провітрюйте приміщення. За можливості уникайте фізичних навантажень, а поки про прохолодні дні ми будемо лише згадувати, у столиці від спеки загорілася маршрутка. Сталося це прямо на зупинці. Повідомляється, що транспорт був на маршруті і стільки людей було в салоні – невідомо. У Держприкордонслужбі, до речі, нагадали українцям, як подбати про домашніх улюбленців. Під час спекотних днів завжди майте з собою чисту та свіжу воду. Не виходьте на прогулянку у найбільш спекотний час і ні в якому разі не залишайте тварину у закритому автомобілі. Уникайте прогулянок по асфальту або цементу, щоб собака не торкалася гарячих поверхонь. Додатково змочуйте голову, вушка та подушечки лап прохолодною водою. А як від спеки рятуєтесь ви? Поділіться лайфхаками у коментарях. Ставте вподобайку, заодно підписуйтесь і не забувайте про функцію дзвіночка. І будете в курсі усіх новин. Російська армія вдарила по центру Дніпра. Зруйнована багатоповерхівка. У будинку були люди, є загиблі та поранені. Які наслідки чергового акту терору окупантів? Про все це далі у випуску на каналі «Січас». Підписуйтесь і розпочинаємо. Страшна трагедія у Дніпрі. Росіяни цинічно вдарили по центру міста. Прилетіло у 9-поверховий будинок. Російська армія зруйнувала одразу кілька поверхів. Давайте поглянемо, як виглядали перші хвилини після атаки. На місце влучання оперативно прийшли пожежники, поліція та медики. ДСНС та правоохоронці почали рятувальну операцію. Вони гасили вогонь та розбирали завали в пошуку постраждалих. Прибув до центру Дніпра і міський голова Борис Філатов. Ось що він сказав. Хвилин тому закінчено гасіння пожежі і буквально знову ж декілька хвилин тому почали розбор завалів.
зараз вивозимо автівки для того, щоб можна було нормально працювати нашим комунальникам. Декілька поверхів зруйновано вщент. Є проблема того, що можуть бути обрушені під'їзди, які знаходяться поруч містом влучання. Повністю ліквідувати пожежу вдалося вночі. Поки на місці прильоту пожежники боролися з полум'ям, інші служби працювали з родичами мешканців будинку, котрі зникли безвісти. У них взяли ДНК-матеріали. Поліцейські документували злочин російської армії, а медики надавали необхідну допомогу постраждалим. Відреагував на атаку загарбників і Володимир Зеленський. Він наголосив, що всі служби роблять усе залежне, щоб ліквідувати наслідки удару. Водночас президент звернувся до партнерів, цитую, «Тільки достатня кількість і якість систем ППО, тільки достатня рішучість світу здатні зупинити російський терор. Нам потрібні ці рішення, потрібен надійний повітряний щит для України». Кінець цитати. І до найважливішого – життів людей. Станом на ранок суботи 29 червня уже відомо про щонайменше одного загиблого. За даними місцевої влади, ще 12 осіб зазнали поранень, серед них немовля і вагітна жінка. На щастя, рятувальникам вдалося витягти з-під завалів двох людей. Однак ще п'ятеро досі перебувають у списку зниклих безвісти. В одному з під'їздів зруйновано квартири з 8 по 11 поверхи. Крім цього, уламками пошкоджено 11 автомобілів. Зранку 29 червня робота на місці ракетного удару кипить. Продовжують роботу всі служби – надзвичайники, комунальники та медики. Розбір завалів триває також і у внутрішньому дворі. За допомогою спецтехніки знімають бетонні плити. Комунальні служби вже вивезли з місця трагедії 190 тонн будівельного сміття. ДСНС залучила до ліквідації наслідків російського терору понад 100 рятувальників та 35 одиниць техніки. На жаль, під приціл окупантів потрапив не лише Дніпро, а й область. Очільник регіону Сергій Лисак повідомив про прильоти в Нікополі та Покровській громаді Дніпропетровщини. Росіяни гатили артилерією ще з вечора п'ятниці 28 червня. Крім цього, окупанти застосовували дрони, з яких скидали вибухівку. Обійшлося без загиблих та постраждалих. Проте є пошкодження інфраструктури. Знищена господарська споруда, ще дві були понівечені. Також дісталося двом приватним будинкам, постраждали гаражі, теплиці та лінії електропередач. Ми переконані, що Росія відповість за всі злочини, скоєні проти України та її мирного населення. Якщо згодні, ставте вподобайку цьому відео. Дякую вам за увагу. До зустрічі. На Білгородщині знову гучно. Сирена в регіоні не стихає з п'ятниці 28 червня. В області лунали вибухи. Місцева влада закликала усіх жителів регіону спускатися в укриття. Втім, вже невдовзі свідками бавовни стали мешканці Шебекіно. У місті після однієї з численних повітряних тривог пролунали вибухи і в небо здійнявся стовп чорного диму. Зауважу, що Шебекіно розташоване у прикордонні. Звідти російські військові постійно гадять по Харківщині. Також у цьому населеному пункті вони тримають свої підрозділи. Тривожно було і в самому Бєлгороді. За даними губернатора В'ячеслава Гладкова, місто атакували два дрони камікадзе. Чиновник стверджує, що постраждав один чоловік. У нього відкрита грана стегна. Ще один дрон буцімто впав на ганок соціального об'єкта. У будівлі осколками посічені дах і фасад. А вже зранку у суботу 29 червня на Білгородщину знову полетіли дрони. У Міноборони РФ традиційно заявили, що змогли збити принаймні один БПЛА. Його нібито приземлила ППО окупантів. Як бачимо у Білгороді, що не день, то вибухи. Це вже стало певною традицією. Російські пабліки навіть порахували, що останні два тижні на території області було щонайменше 1918 прильотів. Хоча до цього за аналогічний період окупанти нарахували 931 випадок бавовни. Зростання суттєве. Найбільше прилітає у Білгород та передмістя, а також Грайворонський та Шебекінський округи. Схоже, місцева влада зрозуміла, що достатньої кількості пожежних бригад для ліквідації стількох займань у них немає, тому ухвалила геніальне рішення. Всю відповідальність переклала на громадян. Жителям Білгородщини роздадуть вогнегасники для самостійного гасіння наслідків прильотів. Втім, гучно було не лише під Білгородом. Тимчасовий губернатор Курської області Олексій Смирнов поскаржився на велику кількість обстрілів. Каже, упродовж п'ятниці 28 червня прилітало у села Заолешенка, Тьоткіно, Веселе, Сергіївка, Єлизаветівка, Троїцьке тощо. Найбільше загарбникам, бачите, дошкуляють дрони камікадзе та коптери, що скидають вибухівку. Внаслідок таких атак у кількох населених пунктах є пошкоджені будинки та порушено газопостачання.
А вже на ранок суботи, 29 червня, губернатор повідомив і про постраждалих. З його слів, у селі Городище загинуло 5 осіб, ще 2 людини були поранені. Їх забрали до лікарні. Дісталося вночі і Тверській області. Місцева влада повідомила про атаку щонайменше 3 БПЛА. Їх нібито збили. При цьому ані руйнувань, ані постраждалих буцімто немає. Аналогічна ситуація на Брянщині. Проте там ППО загарбників зафіксували тільки один безпілотник. Міноборони РФ вже традиційно відзвітувало про свою феноменальну роботу. Там зазначили, що упродовж минулої доби ліквідували аж 6 українських БПЛА. 2 над Тверю, 1 над Брянщиною, 1 над Білгородською областю і ще 1 над окупованим Кримом. Тим часом цікаві новини надійшли із Заходу. Експерти надали Раді безпеки ООН неспростовні докази використання Росією ракет із КНДР. Про це пише Associated Press. У звіті групи дослідників йдеться, що армія РФ застосувала отриману від Пхеньяна зброю щонайменше у Харкові, Києві та Запоріжжі. Йдеться про удари балістичними ракетами. З огляду на вилучені компоненти, організація припустила, що це були або КН-23, або КН-24. Їх виготовили в КНДР у 2023 році. Крім того, Північна Корея незаконно передала Москві понад 11 тисяч контейнерів із боєприпасами. Все це вказує на те, що запаси озброєння окупантів швидко зменшуються. Чи вистачить росіянам сили продовжувати надалі цю криваву війну, побачимо незабаром. Росія поставила на мету стерти Харківщину з лиця землі. Окупанти знову накрили шквальним вогнем мирні міста та села. За інформацією очільника області Олега Синьогубова, в ніч на суботу 29 червня загарбники скинули авіабомби на село Богуславка та СМТ Куп'янськ-Вузловий. Там пошкоджені будинки, дитячий садок і будинок науки та техніки. А упродовж п'ятниці страждали мешканці сіл Митрофанівка, Білий Колодязь, Циркуни, Варварівка та Петроіванівка. Наприклад, у Митрофанівці понівечено ферму та сільгосптехніку. Натомість у Циркунах через приліт КАБа пошкоджені будівля підприємства, автомобіль, приватні будинки та, найголовніше, постраждали аж 8 людей – 5 жінок та 3 чоловіків. Ще одна жінка зазнала ушкоджень через обстріл села Білий Колодязь. Окупанти безприцільно гатили артилерією. Із Харківщини перенесемось на Донеччину. Там вибухи не припиняються ні на хвилину. У поліції та обласній адміністрації повідомили про удари авіабомбами КАП та УМПБ Д-30СН. Армія РФ вдарила по Нью-Йорку, Лимані та Миколаївці. Росіяни пошкодили 21 цивільний об'єкт, вбили 4 людей та поранили 6, зокрема 8-річну дівчинку. Очільник регіону Вадим Філашкін уточнив, що всього за добу загарбники 13 разів обстріляли населені пункти Донеччини. Через постійні прильоти влада вивезла з лінії фронту ще 453 людини, у тому числі 55 дітей. Скрутна ситуація і на Запоріжжі. Цифри просто шалені. Упродовж п'ятниці Росія гатила по українському регіону 314 разів. Під ворожим вогнем перебували 7 населених пунктів. Серед них Новоандріївка, Гуляйполе, Роботине, Малатокмачка, Ливадне, Малинівка та Вербове. Ракети та дрони росіян зруйнували 4 житла. На щастя, обійшлося без постраждалих. У сусідній Херсонщині теж багато прильотів. Наприклад, ворог атакував Комишани. Снаряд поцілив у житловий будинок. 2 людини поранені. Травми отримала жінка 49 років і 22-річний чоловік. Їх доставили до лікарні. Загалом за добу загинуло на Херсонщині 4 осіб, а постраждали 10. Били росіяни, як завжди, у житлові квартали. Поцілили також у магазини, газопровід та автівки. Тим часом на Миколаївщині загарбники вночі завдали ударів з артилерії по Куцурубській громаді. На щастя, ніхто не загинув і не постраждав. На Сумщині 29 червня російська армія обстріляла Шосткинський район. Снаряд влетів у приватний будинок, спалахнула пожежа. Господар у цей час був усередині. На нього впала пошкоджена дерев'яна стеля. Рятувальники вчасно приїхали і встигли витягти чоловіка. Йому навіть не знадобилася допомога медиків. Окрім щоденних обстрілів, армія РФ минулої ночі вкотре запустила по українських містах і селах рій шахедів. У повітряних силах повідомили, що дронів-камікадзе було 10, вони рухалися із району Приморсько-Ахтарськ.
Спланована атака окупантів зазнала невдачі. Українська ППО відпрацювала відмінно, збили всі шахеди. Мобільні вогневі групи працювали в межах Миколаївської, Херсонської, Дніпропетровської, Кіровоградської, Черкаської та Вінницької областей. Втім, розслаблятися не варто, адже окупанти тримають напоготові свої кораблі-ракетоносії. Станом на ранок суботи ВМС України зафіксували одне таке судно в Чорному морі. Воно озброєне ракетами «Калібр». Ще три борти в Азовському морі. Ми продовжимо стежити за ситуацією і повідомимо вам нові загрози з боку Росії. Дякую, що дивитесь зараз. Зустрінемось.